Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир». В ефірі програма «Родина». І сьогодні ми будемо говорити про цікаві речі, які можна зробити власними руками. Кожна господиня мріє і все робить для того, аби її оселя виглядала стильно і охайно. І для цього не обов'язково витрачати великі гроші. Варто лише виділити трохи часу, проявити фантазію, і неповторні, і дуже потрібні, і надзвичайно красиві речі оселяться у вашій домівці. На кухонних полицях прикрасять столики та шафи. Я сьогодні запросила до участі у програмі «Родина» дуже цікаву жінку, яка створює вази, горнятка, різного виду підставки із звичайних пляшок та підручних матеріалів. Отож, давайте знайомитись. Гостя нашої програми – Ірина Єфімова, та майстриня, яка створила сьогодні оці прекрасні речі. Якщо комусь здається, що це просто пляшки, які просто от були вдома, сьогодні наша майстриня розкаже, чому саме такий матеріал вона вибрала і завдяки чому вона створює такі гарні речі. Ірино, що вас надихає на створення таких речей? Добрий день. У мене, мабуть, хороше настроєння. Или наоборот плохое. Если настроение плохое, хочется что-нибудь руками поделать, и это есть ну, такой арт-терапевтический метод поднятие настроения. Когда настроение хорошее, получается работа яркая и быстро. А когда не очень хорошее, немножко дольше, но тоже должна получиться хорошее настроение, и именно это поднимет такой дух. Дивлячись того, які роботи сьогодні присутні саме на нашому столі, я бачу все-таки більше світлих кольорів. Тобто ви, мабуть, більше таки позитивна і оптимістична людина, тому що настрою все-таки по тих виробах, які ви сьогодні принесли, все-таки краще було більш світлого настрою, бо яскраві і білих таких, такі роботи переважають. Скажіть, будь ласка, яка робота була створена у вас першою? Тому що це не єдина техніка, у якій ви працюєте. Пам'ятаєте ту роботу? Ой, ну це було дуже давно, і, мабуть, все-таки це була робота із семечок. Потому что то, что было под руками, и захотелось что-то такое сложить. И это был подсолнух, наш украинский символ подсолнух. Вы створили вот такие квиточки из него, так? Чи щось інше робили? Квиточки, ну вот, если семечки собрать остреньким вот так наружу, а сюда поставить шапочку от желудя, получится подсолнух. И дальше нужно это покрасить в желтый цвет. І буде подсолнух, от як. Ось їх на цих пляшках. Так. Да. От є у нас тин, і рядышком з ним. Так, рушник, тин, рушник. І там у нас такі, так, соняхи є. Це подсолнухи. А якщо по-іншому? А якщо сложити, у мене нет показати, що, но наупаки. Наоборот, остреньким вовнутрь, а кругленьким снаружи, получиться, ну, от по типу таких от. Ось така у нас є, так? Вийдуть у нас ось такі гербери, можливо. Ну, названня можна квіточки придумати. Квіточки отакі вийдуть. Во всякому випадку, це можна взяти і покрасити в любой цвіт. Угу, то, яке у вас є настроєння. Далі маленькі такі, от у нас тут є цвіточки. От такі. Це семечки каліни. Тобто в роботу йдуть всі семечки, які бувають. От каліновые семечки маленькие. В серединку можна поставити безсмертник. І то вже є оберіг. Сам цветок безсмертника – это символ долголетия, вот, безсмертия. Коли ви вже тримаєте у руках, скажімо, саме цю, я називаю її вазочкою, так? Може, підставка під щось може бути. Для чого от ви взагалі таку робили красу? От, і з чого? Тому що не лише таке у нас пізнавальне сьогодні, така пізнавальна програма для тих, хто може навчитися, хто хоче навчитися, а й з користю. Тобто ви можете розказати, з чого вона зроблена. Не обов'язково ми все маємо показати, але хоча б з які матеріали використані, що взяти за основу. Саме ось у ці. За основу здесь взята баночка из-под чипсов. Чипсы было вкусно, замечательно, но выбрасывать это совсем не стоит. Нужно обмотать бечевкой, веревкой, какой-то тесьмой для того, чтобы сделать общий фон. А потом цветочками, вот какое было настроение, розовое, красиво, значит цветочки будут розовые. И здесь у нас еще вот есть такая маленькая божья коровка. Божья коровка – это фасолька, покрашена лаком для ногтей, а маркером точечки. Получилась божья коровка. Ну, вот такое было тогда настроение, и поэтому… Ось така вийшла у нас вазочка. Ось така вазочка получилась. Да. Що ви, для чого ви, от, Ірину, планували її використовувати? Вона всередині, вона така воду утримує, так? Тобто це може бути для квітів? Ну, это вообще-то картон. Це картон? Ні, не держит она, воду не держит. Но так. Можна вирізати пластикову бутилку маленьку, пол-літрову, вставити сюди, можна ставити цвіти. А можна что-нибудь такое, какой-нибудь сухостой. Ну, во всяком случае, если вы такой подарок сделаете своей соседке и пойдете у нее за жменью соли, в долг. Она вам с удовольствием даст.
Чаще всего, конечно, используем для, в подарок. Взяли, вот моя соседка любит шампанское. Я точно знаю, что мне нужно поздравить ее с 8 марта. Значит, нужно это шампанское как-нибудь украсить. Либо это семечки, либо есть у нас еще вот методика ракушки. И вот такую бутылку, если я пойду и поздравлю ее с 8 марта, вот... Вона запам'ятає надовго. Піднятає настроєння. Ви прикрашаєте, окрім зерняток різноманітних, прикрашаєте ще з ракушечок такими гарними квіточками. Можете їх теж показати? От. Так, у нас, це у нас, розказуйте, маленькі такі ракушки. Це ракушки, які ми поклеїли, кружочок такий виложили. Клеєм, звичайно? Клеєм, на клей ПВА, просто на бумагу. Коли це все висохне, ми можемо потім либо лаком для ногтей вокруг покрасити, ну, либо каким-то золотом, либо в цвете просто покрасить саму ракушку розовим лаком, поставить туди жемчужинку. Когда у нас таких цветочков будет несколько, мы можем клеить их рядышком один к другому, ну и получится вот. Яку вам показати? Ось таку, так? Да. Я вам буду подавати, Ірин, щоб було зручніше. Вот можем, вот получится вот такая вот работа. Ось такі листочки вийдуть, так? Цветочки. Такі. Листочки, да? У нас ось такі виходять, так? Дуже цікава методика виготовлення листочків, але ми можемо просто коротко розказати поки, як це робити, бо особливо показати ми не можемо, так як у нас дуже багато речей принесених сьогодні. Просто попросимо пані Ірину, аби вона показала, от вона бере для цього. Я беру обикновенну парчу. Нужно, так как написано в пакетике, желатина, растворить в полстакана воды и окунуть туда ткань и высушить. Высушить ее нужно вот в таком виде, ровненько, потому что если мы посушим ее вот так, она вот так и высохнет за одну прищепку. Вот ровненько. Получается почти бумага. Из бумаги мы вырезаем кусочек листик, маленький листочек. Вот вырезали. А дальше нужно этот листочек положить в ткань и загофрировать, то есть помять, чтобы оно держало форму. Получаются вот такие листочки. А потом вместе с цветочками мы все это сюда клеим, и у нас выходит вот такая золотая бутылка. Так, вона була, не була синьою від самого початку, так? Это була. Ця була. Так? Это була. Так. Ну, всі ці цвіточки з золотом, з серебром замечательно смотряться просто на зеленому фоні, якщо це шампанське, то на зеленому фоні. Угу. Ну, якщо використовувати в виде вазочки, сюди можна теж поставити какую-нибудь, ну, наприклад, із іви, висушити іву якими-то такими закрученими, щоб воно вот так висохло, а потім покрасити її золотом. І теж буде вот така... Цікава композиція. Або навіть коли освячується верба у церкві перед Паскою, так? Також у звичайній вазі, це дуже маленький букетик. І у звичайній вазі він досить самотньо виглядає. Сама просто з таким стикнулася, так? От приносиш і з нього можна зробити кілечко. Так я показувала майстриня, сплітаєш його просто і прикрашаєш квіточками. А можливо, сьогодні мені Ірина запропонувала інше вирішення. О, в таку з вузеньким горничком дуже невеличку пляшку. Теж буде дуже ефектно виглядати. Причому її також можна такими квіточками прикрасити, бо ці букетики за традицією у нас стоять цілий рік до наступного освячення, чи букетики на маковія. О, у нас зразу народиться дуже багато ідей цікавих для того, що це можна складати. І зразу ж дивлюся, тепер я на цю скрипку гарну. Я вам зараз її подам, Ірино, так? Щоб ви показали, як із нею справлятися. О, чому вона така у нас вийшла сьогодні? Скрипка – це, ну, форма, вона і була така, в такої форми. Нужно хорошо вимити бутилку, а потім посушити її досуха и туда просто насыпать бронзовой или серебряной пыли. Ну, бронза. В народе говоря, бронза. Вот так, если мы ее потрясем, вся эта бронза опыляет бутылку изнутри. И получается у нас уже золотая скрипка, такая волшебная. Ну, а уже что, чем мы будем ее прикрашать, тут кто на что гораст. Это могут быть искусственные маки, вот как здесь. А может быть маки из ткани, тоже ткань, если пожелатинить и вырезать такую ленточку небольшую, собрать ее на ниточку, получится вот что-то подобие мака. Тут фантазия, вам необходимо только сесть и попробовать. И у вас получится, точно получится, но не такое, как у соседки, которая будет делать с вами вместе. Получится два разных цветочка, но они получатся. И дуже буде цікавий оригінальний подарунок. Да. Есть еще варианты, вот кофейный у меня подарок, стоп, подайте. Угу. Любые емкости от кофе, вот из-под кофе. Маленькие баночки, вот тогда будет букетик на маковея, очень туда впишется. Вот так. Это обмотано ниточкой
пеньковая веревка на нее еще говорят. На клей садится, так? На клей, ну, сейчас много всяких разных приспособлений. Очень хорошо, пистолетный клей, силиконовый клей в пистолет вставляется, и оно очень быстро, и оно не может не приклеиться или там потом отвалиться. Угу. Ось така краса виходить, так? Ще у нас є попереду, їх не дуже зручно діставати, але їх дуже гарно видно, так? Попросимо нашу знімальну групу показати. Це у темних кольорах, такі у нас є також із під чіпсів, мабуть, так? І є у нас пляшки. Розкажіть, які методиці вони використані, і відкрити секрет для глядачів, що це таке цікаве у нас покрите такими гарними кольорами? Ось тут у нас синя. Ну, якщо посмотреть на перший взгляд, вам покажеться, що це ковка железом. На самом деле, это баночка с-под чипсов, баночка с-под коньяка, туба с-под коньяка. На ней надеты обыкновенные женские колготки, которые дают нам такой красивый фон. А дальше разноманитные макароны. Вот какие у вас есть, побегите по соседям, попросите пожменьки, и у вас получится много изделий. Это обыкновенные макароны, которые приклеиваются тем же пистолетом. Потом нужно черной гуашью покрасить сверху, а потом есть краска, которая называется металлик. Гуашь-металлик. Сухой губкой вы макаете в краску и дальше просто растираете эту краску по поверхности макарон. И получается ковка. Я коли вперше побачила такі вироби, так і дійсно таке було, так, враження, що це щось таке надзвичайно має бути важке. Виявилося звичайні макарони, і це дуже цікаво, тому що всі вазочки, там горнятки, які є у продажі, вони теж звичайно гарні, але вони коштують звичайно більше, і вони є у всіх, тому що вони продаються не в одному екземплярі. Ну, це дуже буває рідко, так, звичайно, коли вони якісь ексклюзивні. А таку річ, як сказала пані Ірина, можна зробити. Буде робити дві майстрині по однаковій технології, але вийде зовсім по-різному, тому що кожен навіть по-різному малюночки свої викладає, так? Тепер у нас... самое важное в изделиях с макарон то, что вы можете принимать участие всей семьей. Дети очень довольны, они подают макароны, они очень заняты этим занятием, и в итоге вообще потом могут сделать это сами. Ось так. Дітям дуже подобається. І це буде також хендмейд і подарунок своїми руками, потім навіть на 8 березня можуть таке собі отримати. Є у нас ще дуже цікаві такі пляшечки, які виготовлені із таких от візеруночків, як мозаїка, так? Ну, от це ізделіє, якщо ви добре присмотритесь, це яєчна шкарлупа. А потім уже на ній цвіточки, які ми вже з вами говорили, і які ви вже почти навчились робити, глядячи на нас, так? От ракушки. Це яичная шкарлупа клеена просто на какую-то поверхность, на обыкновенный клей ПВА. Если вы хотите, чтобы у вас была работа вообще похожа на мозаику, нужно взять обыкновенные салфетки, которые вот цветные. Два слоя мы убираем белых, а третий цветной сверху на яичную шкарлупу приклеиваем. У нас получается эффект мозаики. Це не пофарбоване, це просто наклеєні серветки. Да. Вам понравилась салфетка з подсолнухом, значить, це буде подсолнечна мозаїка. Понравилась салфетка, ну, наприклад, вот маки. Вот. Ух ти. Вот это салфетка з маками. Это. А дальше, ну, глина немножко сложнее, но можно сделать из теста что-нибудь такое похожее. Солёного теста, да. Тобто тут у нас лише серветки і скорлупа з яйця, а там у нас ще глина йде, так, на тій пляшці? Да. Дуже да. Гарно. Вот буде ефект мозаїки. Ось такі будуть. Просто ми не могли залишити поза увагою усе, що сьогодні принесено, через те трохи про всякі методики розповіли, тому що, думаю, буде це глядачам цікаво. Оця дуже цікава, так, да. Робота? Давайте ми до неї звернемося. Що це у нас таке? Якщо ви дві салфетки білі положили їх рядышком на столик, зробили собі мозаїку, а тепер будемо використовувати ці білі салфетки. На какую-то поверхность, ну вот если вы на столе работаете, нужно намочить эту поверхность водой, сверху немножко добавить клея ПВА, вот так это все дело перемешать прямо на столе, и вы берете эти салфетки белые, ложите в это мокрое. Так, на это место, где мы намочили клею, смастили. И катаете вот такой жгутик, просто скатываете салфетку такой колбаской. Получается тонкий жгутик, и дальше этим жгутиком вы работаете, вы выкладываете ту форму, которая вам нравится. Вот это просто сложенная салфетка жгутиком. Вот у нас получается вот так. На бутылку, крашеная бутылка черной гуашью,
Потом вы приклеиваете салфетку, опять все красите черной гуашью, а дальше мы уже рассказывали вам, как нужно гуашь-металлик на спонжик и просто это затереть сухим таким спонжиком. Оно затрется там, где ему нужно. Лишнего не будет. Вот у нас получился такой замечательный бусел и камыши. Під старину. Під старину, так. Дуже гарно вийшло. Ви казали про те, Ірина, що такі, скажімо, заняття, такі, от, такі вироби, вони виготовлені їх особливо з гуртовою всю сім'ю. Тобто це може робити мама або бабуся з дітками спільно, так? Але ще у вас є дуже гарні роботи. Я їх, ви вчора їх називали мені казковими роботами, так? Ось така одна близько біля мене, одна близько біля вас. Покажете їх кожну. Техніка та ж декупаж салфетки. Ну, новогодняя тематика, наверное, самая интересная, и поэтому, когда вы к Новому году готовитесь, вам нужно обязательно приготовить еще и сюрприз. Вы себе на стол покупаете бутылку шампанского, прячете ее, и когда никого нет дома, берете салфетку новогоднюю и приклеиваете ее таким образом, чтобы она была лицом, лицевой стороной, вовнутрь. То есть та красивая поверхность была видна. Із зимовим малюнком, так, її буде видно. Дальше всю бутылку покриваєте просто водоемульсіонкою. І коли шампанське повне, там просматривається рисунок, але не дуже добре. А от коли вже Новий год закінчився, і утром потрібно убирати стіл, ви вдруг бачите, що там живе сказка. От там всередині у нас є от такий рисунок. І от моя любима робота снігирі. Снігур такий, ось так ще повернемо, покажемо. Це обикновенний техніка декупаж, просто внутрі. Ну не внутрі бутилки ми клеїмо, а от так, снаружи салфетку приклеюємо. Тобто к вам буде ізнаночна сторона салфетки, а на бутилки буде приклеєна ліцевая. І тому рисунок внутрі буде ярким. Ось так. Це можна робити навіть на звичайному кушинь, просто білому, так? Там, де якісь дитячі можуть знаходити. Якщо є прозрачний, так. Так, це буде теж дуже гарно виглядати, тому що тут якраз саме прозоре скло. Ірина, скажіть, окрім гарного настрою, які оці роботи, які у вас виходять, вони вам дарують, ви казали, да? Дарують вам якесь заспокоєння, так? Ну, що, які ви емоції, які вас переповнюють, коли ви, от, ви виконуєте свої всі роботи? От коли починаєте і вже коли завершили? Ну, наверное, это не только у меня. Так, я когда вела группу, и когда люди, которые занимались в этой группе, сделали работу до конца и видят конечный результат, я вижу у них положительные эмоции. То есть, если работа нравится, настроение сразу поднимается, и это видно на присутствующих. То есть, сделал работу, получилось, ура, и настроение вот. Скажіть, от речі ви загалом, ви казали, використовуєте для того, аби і свій дім прикрасити. На виставки ви дуже багато своїх робіт, роботи ваші на виставках, так? Які це саме виставки і чи даруєте? Ну, більше робіт, звісно, дарим. От мене вже всі мої знайомі не просто ждуть якогось там подарка, купленого в магазині, а щось, щоб було сделано вот руками, и каждый раз получается работа, я начинаю вспоминать, что же я дарила в прошлый раз, чтобы работы не повторялись. И приходя к своим знакомым, я вижу, так, это я уже здесь была сколько раз, вот все мои работы там стоят, 6-7, надо что-то еще придумать. И не повторилось ни разу? Ну, практически нет. То есть, как бы, я понимаю, что я делала, и, или если новая методика. Вот в прошлом году так получилось, что вот я присела на макароны. И получилось, что у всех моих знакомых теперь уже есть и макаронные изделия в том числе. І наступне запитання виходить якраз із вашої відповіді. Ви кажете, що ви ніколи не повторюєте. Звідки черпаєте нові ідеї? В інтернеті десь від знайомих, чи може в когось побачили якийсь виріб? Ну, я часто хожу по виставкам, где-то что-то увидела, попробувала. Конечно, у меня не получается так, как я увидела, зато у меня получилось по-моему. Ну, использование, вот, например, подсолнухов. Сначала подсолнухи использовали только на картинку, куда-то клеили. А потом, со временем, вот работа, которая тын, рушник, получилась такая, ну, прям целый оберег на бутылке. Ну, почему на бутылке? Потому что, ну, самое проще, что может быть, так это бутылки.
Так, так. І на ньому такой дуже доступний гарно... матеріал. І на ньому дуже гарно видно все. Так, так. Да. Скажіть, будь ласка, от ви кажете, відвідуєте різноманітні виставки, так? І берете участь в різних семінарах. От нещодавно у нас була така тема, це трудотерапія для діток з особливими потребами. Були ваші колеги, також були майстрині, була Тамара Глазунова. Ми там теж дуже багато про вас розповідали, згадували, вже не могла вас не запросити, тому що ми заінтригували тим, що от є така майстриня, багатьох техніках працює. Окрім цих технік, у які ви ще виконуєте свої роботи, що ще такого цікавого робите? В майбутньому нам покажете, можливо. Ми їздили в Вінницю от на семінар. Нового, что-то такого очень нового я там не увидела. Мне было интересно, что у них очень много всевозможных материалов, дорогостоящих. И вот если бы мне такое, я бы, наверное, творила. Но они были удивлены простотой наших работ. На тот семинар меня пригласили, ну вот, вольным слушателем. Я, к сожалению, нигде сейчас не работаю и в поисках какой-то новой работы. Ну, хотелось бы, конечно, что-то такое вот творческое. В ближайшее время я хочу найти себе работу, где бы я занималась либо с талантливыми детками, которым нужно вот это все, либо с их мамами, которые... Нельзя сказать, что человек ничего не умеет. Надо вот поставить себе цель и сделать. И я бы всему этому учила. Я просто могу вот прямо сейчас вас убедить. Вот повторите за мной фразу. Я ничего не умею. Не хочу. Я ничего не умею. А теперь скажите, спросите сами себя. Я ничего не умею? Я ничего не умею. А теперь скажите утвердительно. Я ничего не умею? Сейчас я вам покажу. Все, вот уже у вас настроение поднялось. И вы попробуйте что-то такое делать. У вас обязательно получится. Я думаю також, тому що ну неможливо це все побачити і потім це все не повторити самому, тому що хочеться. А особливо, якщо ви кажете, от я це по-своєму зрозуміла, якщо щось тебе не вразило в якійсь певній техніці, то можливо в наступній обов'язково тебе зацепить заживеньке те, що ти хотіла би зробити. І кожна жінка себе обов'язково чомусь знайде, тому що ну не можуть жінки просто нічого не вміти робити, так? Це в нас, мабуть, у крові. Це хочете навчитися. Давайте начнем с того, что вот перед Новым годом, например, да, нужно поубирать в квартире. Убирайте в квартире осмотрительно. То есть смотрите, в шкафчиках у вас наверняка есть и колготки, и тесемочка, и веревочка. Сложите это все в один мешочек, потом выложите все на столе и попробуйте что-нибудь сотворить. У вас обязательно получится. Так, и не обов'язково тільки ще чекати Нового року, можна це зробити трошечки раніше. Значить, будемо убирати все вместе раніше. Так, Ірина, ви говорили про те, що багато різноманітних методик, от ви маєте, викладаєте про них, ви кажете, коли ви були у Вінниці, за те ваші от роботи, ваші і Тамарині вразили їх, так, і простотою, і тим, що матеріали, як ви кажете, ці всі буквально знайдені, коли прибираєш, так, тобто це те, що... Могли би викинути, але не викинули. От з нього все, що зародилося. І ви казали, що дуже багато зерняток. Тобто ви їх спеціально заготовлюєте? І ще ви казали, що вони мають певне значення, як обереги. Розкажіть от саме про таку зернятку культуру. Так? Які зернятка від чого оберігають? Саме оцю нам треба, так? Так. Да. Все, що можна літом скушати, обов'язково має якісь семена. Так. Все семена давайте будем собирать, а потом по осени, когда будет плохая погода, и мы сядем дома, и нам не будет чем заняться, мы начнем творить что-то. Вот сюда, если посмотреть, а теперь смотрим внимательно. Вот это тыква, семечки с тыквы, и желудь. Кругляшок сложили, желудь посередине, получился такой цветочек. Вот это семена, кизил. Просто сложили такой удлиненной формой, а посредине семечко с арбуза. Калиновые семечки. Вот это калиновые семечки, сложенные в кружочек, и там в серединке бессмертник. Вот это алыча, нужно ее молоточком разбить, и получаются вот такие семечки из алычи, открытые. Ну а больше здесь ничего такого нет, смотрите. А получать. Серединки бессмертника у нас, так? Серединки бессмертник. Дальше вы берете лак для ногтей и себе раскрашиваете так, как вам нравится. Все семечки имеют какое-то свое целебное свойство. Бессмертник, я уже говорила, символ бессмертия. А дальше наберите в интернете, что значит каждое семечко. И у вас здесь получится оберег вообще на всю семью и на весь дом. Вот так вот. Дякую вам, Ірино. Скажіть, будь ласка, ви бачили, можливо, останнім часом якісь нові методики, нові якісь техніки, які ви зацікавили, але ви ще не навчились їх робити? Вас щось таке зацікавило?
Может, там, ну, вышивание, может, стричками, чи вы теж це вмієте робити? Нет, вышивать я не умею совсем. Не може бути. Ну, не пробувала, напевно. Я ходила на курси машинної вишивки. Машинкой могу, руками не могу. Вот так. Ну, меня совсем как-то не зацепила техника, которая 20 лет назад, макраме. Я ни разу не связала ни одного узелка, и мне вот не хотелось. Но бывает такое, что вот я хочу попробовать, и я начинаю пробовать. Вот то, что касалось салфеток, вот этих катаний, жгутиков, меня это очень так заинтересовало. А що ще можна зробити? От я чому питаю про нові методики, коли ви от накатаєте таких жгутиків, що з них ще можна зробити? Ви казали, ваша подруга вміє робити заміну лози, так? От тобто плетуть з лози, а вона робить інші якісь вироби, так? Вас така методика ще не зацікавила? Я пробувала займатися цим, ну, у мене не дуже спочатку вийшло, але у мене є знайома, яка займається з журналів, роблять такі трубочки, і далі з цих трубочок плетуть такі ізделія. Ну вот просто даже нельзя представить себе, что это просто с журнала листочек. Ну, я думаю, что вы ее пригласите сюда к себе, и она покажет свою работу. Мастер-класс. Мы пробовали еще. Это обыкновенный диск, так, который уже использованный. И дальше колпачки от духов, всевозможных одеколонов. Вот это... Перевернутый, он перекинутый. Оце его серединка. Вот это колпачок от одеколона. Дальше с лозы сплетено. Кокилечку, такие что-то цікавеньке. Просто на лак для волос вы берете вербу, накрутили 5 виточков и сделали это все, зафиксировали скотчем. Когда оно высохло, сняло, получились вот такие вот кружочки. Угу. Шишки с ольхи, ну что угодно может быть, какие-то старенькие приколки. Дальше вот сюда нужно в серединку кнопочку приклеить пистолетом кнопку для того, чтобы свеча держалась. И у вас будет новогодний подсвечник. Вот так. Вот такие у нас має бути так. Зрозуміло. Дякую вам, Ірино. Нам уже наша режисерська група показує, що у нас уже час ефіру підходить до завершення. Нагадую вам, що сьогодні гостею нашої студії була майстриня Ірина Єфімова, яка власними руками створює красиві речі як для свого дому, так і для виставок. Сподіваюся, її поради вас надихнули, адже краса розпочинається із великого бажання і мрії. Я вам бажаю, пані Ірино, щоб ваша мрія також здійснилася, тому що ваше захоплення, ваш талант не може бути непоміченим. Дякую вам, що були сьогодні з нами.